До Дня залізничників України два донбаських богатирі Олександр Лашин та Михайло Іванов вирішили встановити черговий рекорд. На них очікують 25, а може й 30 залізничних вантажних вагони. Минулого року Олександр Лашин та Михайло Іванов на залізничній станції «Красний Лиман» протягнули 13 вантажних вагонів. 3 листопада на них очікували вдвічі більше вагонів. Ділянку для вправ у «Красному Лимані» обрали не випадково. Тут абсолютно рівна колія, без ухилу. І 25 вагонів вагою 550 тонн Олександр та Михайло протягнули 11 метрів 30 сантиметрів. Поїхали! Друга спроба богатирів – 30 вагонів. Стронгменам було достатньо протягнути вантаж лише на 1 метр, щоб останній вагон зрушив з місця. Та хлопці протягнули ці 660 тонн аж 8,5 метрів. Тяжело. Дуже тяжело. Ноги не стоять. Благодаря підтримці. Благодаря вам. Благодаря всім вам. Тобто ми це зробили. Кому посвящаєте рекорд? Ну, в першу чергу, всім железнодорожникам і всім спортсменам. Ви самі на планах. Будемо рости над собою, так, да, Саня? Да. 2012 рік став для спортсменів насиченим. Мешканець Маріуполя Олександр Лашин виборов другу сходинку п'єдесталу на Арнольд Класік Європа. А краснолиманець Михайло Іванов став срібним призером командного кубку світу. Приємно, що парні увеличують рекорд. Вот. И то, что на Лиманщине, и то, что железнодорожники, все это единое, так и должно быть. У нас ребята не только сильны духом, но еще и сильны телом. Работа сложная. Сильно, у нас очень Александр сильные Лашина люди. Как бы. Иванов, я надеюсь, что на следующий год еще новые рекорды будем ставить. Люди, которые... На жаль, цей рекорд не занесли до книги рекордів України. Стронгменам не стало 10 тисяч гривень для запрошення офіційних реєстраторів.